Скажу доброго вечора. 19:30, трошечки більше на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний марафон, який називається «Незламна країна». І в цій годині задоволення вам представляю Руслана Кошулинського, старший сержант Збройних сил України, голова секретаріату «Свободи» і колись заступник голови Верховної Ради України у 12-14 роках. Я вас дуже рада бачити. Ми з вами дуже давно не спілкувалися, хоча я весь час редакторів просила вам дозвонитися. Але я розумію, що війна і є першочергові завдання. От. Але дякую, що сьогодні ви з нами. Знаєте, ми останні місяці телевізійники, ми живемо в потоці жахливих новин, коли я весь час розповідаю в новинах про кількість смертей, загиблих, показуємо це відео і кадри. Я кажу, що ви можете виключити телевізор, а я ні. І нарешті сьогодні у нас є хороша новина – це Лиман. Ми говоримо про котел, ми говоримо, що вже офіційно підтверджено, що це котел, що там в місті точаться зараз бої. На вашу думку, пане Руслане, як це вплине на подальші бойові дії? Що буде відбуватися? Які можливі сценарії? Як це вплине на бойовий дух наших і як це вплине на бойовий дух росіян? Ну, треба дивитися в великій перспективі. Звісно, річ, загальну картину цієї війни – мають тільки декілька осіб. Верховний головнокомандувач, головнокомандувач, штаб. Але ця тактична перемога на цьому напрямку показує, що вперше за, скажімо, ці 7 місяців українська військова стратегія, військові очільники показали, що вони можуть робити такий котел. Це є перший великий котел, який ми зробили і який показує, наскільки військова наука і військова тактика українців є вищою над московитами. Цей котел – це яскравий приклад нашої вищості в військовій науці і нашій вищості у військовій майстерності. Тому цей котел дуже важливий для нас, перш за все. Так, це не є величезні якісь здобутки територіальні, але це є перемога, власне, військового духу українців, перш за все, і військової майстерності. Тому Лиман – це є з однієї точки зору стратегічно, з огляду на те, що ми можемо розширяти цей плацдарм, і це нам дає можливість розширятися на схід і на північ Луганської області. Зауважте, що це є практично відсунення від кордонів, східних кордонів Харківської області. Це є практичний вихід в тил Луганської області і в тактичний простір в Луганській області. Нам дуже легко буде зараз просуватися, з огляду на те, що там немає підготованих резервних ліній оборони в московитів, і легкість буде достатньо вагома. Адже не секрет, що Лиман – це достатньо такий вузол організаційний був для московитів, і вони його втрачають. Зауважте, що це є практично покордоння між Харківською, Луганською і Донецькою областями. Це є достатньо серйозний вплив на Донеччину. Зокрема, це є Святогірськ і навколо Святогірська, а для наших глядачів, хто не знає цієї території, це достатньо лісиста територія, дуже багато лісів. І взагалі ця територія колись в Донецькій області була така відпочинкова. Щось подібно, як на заході України Трускавець. От Святогірськ – це дуже улюблене місце, було відпочинку. Там багато таких відпочинкових зон було, тому що там чи не єдина територія, яка мала величезну кількість лісів. От там трошки північніше від Лиману, якщо ми подивимося на мапу, буде Святогірськ, який був от практично під самою лінією, скажімо, лінією фронту. Отож, ми зараз маємо дуже хороші тактичні перспективи, які просуваються, просування на схід Луганської області, і це дає нам можливість зараз говорити про те, що на південь від Лиману, це ми вже говоримо про Лисичанськ і Северодонецьк, які є також дуже в близькій перспективі наступу українських на звільнення сил. Але у загальній перспективі, у загально, скажімо, військовій перспективі, це є впевненість,
для наших, перш за все, військовиків, для всіх українців. І це дуже хороша допомога для наших світових партнерів, які переконані, що Україна не тільки може відбити наступ так званої другої армії світу, а може й перемагати другу армію світу, не просто виганяти, так як це було в Харківській області, щось там вони десь там хтось не підготувався. Ні, ми показуємо, що ми можемо робити ось такі військові, дуже високопідготовані кроки, які називаються оточення. Дивіться, я постійно читаю чат нашого YouTube-каналу, і дуже багато людей, я розумію, від ненависті до росіян, їх треба всіх вбити, знищити, взяли в котел, унічтожать, коротше. Але обмінний фонд потрібен, і вже мова йде про зелений коридор. Так? От як це технічно робиться, можете пояснити? І на вашу думку, чи буде цей зелений коридор в даному випадку? Отже, це буде виходити з позицій, переговорних позицій між вищим військовим керівництвом України і військовим керівництвом Москви. Тобто чи це не на місці вирішується? Ні, це не буде рішення місцевих командирів. Це є перш за все. З другої сторони, ми сьогодні стоїмо перед такою дивною обставиною. Для нас, здається, вона не є, для нас вона дивна, але для московитів ні. Бо дуже часто нам повертають пропозицію, яка звучить, давайте обмінювати військових ваших на наших. На що московити дуже часто заявляють, що не цікаві. Ці військовики, яких ми взяли в полон, для них не цікаві і вони обмінюватися не хочуть. Угу. Тому невідомо, чи буде обмінний фонд нам в такому аспекті є до потреби. Ну, і наскільки сьогодні московити готові обмінювати наших. Так, на запас беремо, на запас. Особливо в перші періоди війни, в перші місяці повномасштабного вторгнення, московити міняли один до двох. За нашого одного вимагали двох своїх. Угу. Сьогодні ця цифра трошки інакша. І знову ж таки, кого візьмемо в полон? Все залежить від, вибачайте, я вже дуже прагматично говорю, від якості взятого в полон матеріалу. Дуже добре обмінюються, так би мовити, бойовики, тіктоківці, кадирівці. Дуже добре йдуть на обмін. Угу. Чи живі, чи не живі. Дуже погано обмінюються буряти, дуже важко обмінюються буряти. Ми не могли одного разу, був приклад, коли нам треба було обміняти, і ми зловили одного бурята. А другого не могли ніяк. Дуже досить смішно було, коли хлопці, які захопили бурята, були з Закарпаття. І вони розмовляли своїм закарпатським українським діалектом, а бурят не дуже говорив російською. І це було дуже смішно. І вони його водили, показували всім, як мавпочку, показували, ну і що він нас не розуміє, нічого, що ми йому говоримо. Отже, цей котел, який ми зараз маємо, це буде зараз вирішуватись. Наскільки, з огляду на те, що невідомо, хто ухвалює рішення там. Концентрація військ, які зараз залишилися в лимані, це є розмаїття, це і так звані ополченці ДНР-ЛНР, так званої, це і ЧВК, так, приватні ті військові компанії, це і Збройні сили, це і якісь оці чмо, які зараз частково мобілізовані. І хто в них зараз керує, досить складно усвідомити, тому що там кожен сам собі голова. Тому з ким вести перемовини про зелений коридор, з ким вести перемовини про здачу, досить складно. Але я думаю, що як ми це все закриваємо вже так глухо, наглухо, от тоді вони вже самі визначаться і будуть проситися. Їм заборонено було виходити з лиману. Так, я розумію, що ні кроку назад, це така була команда Путіна, як мені розказували. Я нещодавно саме записувала інтерв'ю з вашим побратимом, свободівець Віктор Стороженко. От я з ним спілкувалася, він був поранений, зараз вже все нормально з ним. І він сказав, що свободівці кидають найгарячіші точки на передову, тому що дуже мотивовані, патріотично заряджені хлопці. Чи дійсно це так? І зараз є в лимані свободівці, біля лиману? Ну, достатньо, дозвольте підтвердити цю тезу, з огляду на те, що починаючи з-під Києва, наші підрозділи, а це велика кількість вже підрозділів, це є і
батальйон «Свобода», який в складі Національної гвардії, штурмовий батальйон. Це і підрозділ Збройних сил «Карпатська Січ», який ще з 2014 року, який вже в складі Збройних сил України. Це і «Січ», який з 2014 року в складі Міністерства внутрішніх справ базується в Авдіївці і ні кроку назад не дає. І це величезна кількість підрозділів із тероборони тощо. Але якщо ви побачите їх військовий шлях, цих підрозділів, це починаючи від Київщини, закінчуючи Рубіжне, Сєвєродонецьк. Тобто ці найважчі точки, які були в наших підрозділів. Це так, це Ізюм, Ізюмський напрямок, Карпатська Січ, Барвінкове. Це найскладніші моменти, які є. Так, це є люди, які мають, окрім ідейного підґрунтя, які все своє життя вистоювали і розуміли, що ми найбільший ворог – це Московія, це ще й мають і військову підготовку, з огляду на те, що, як правило, більшість з них вишкіл проходили, починаючи з 2014 року, і брали участь у початку війни. Тому і перші і пішли, і маючи цей досвід, і бойовий дух, і ідейну переконаність, і ведуть за собою інших. Так, поговорили про військові справи, давайте поговоримо про політику. Вчора ми всі спостерігали за цим жахливим видовищем в Кремлі, як називали шабаш називали наші журналісти це дійство. Ми вже бачимо реакцію світу, не визнається ця анексія цивілізованими країнами, ну, взагалі, я поки що не знаю, хто визнав. І вже говорять про 8-й пакет санкцій, про 9-й пакет санкцій, про накладання санкцій персональних і так далі. Як ви оцінюєте, в повній мірі зараз іде реакція світу, отака от, щоб ізолювати Росію і не дати рухатися і розвиватися? Чи від слів до діла все не так веселково і райдужно, як нам би хотілося? Ну, я би розділив виступ Путлера і наслідки. Кожен виступ будь-якого очільника, будь-якої країни все-таки має своїх адресатів. Я би виділив 4 адресата базових цього виступу. Це такий об'єднаний Захід, Сполучені Штати Америки, яким це є об'єднаний Схід. Не секрет, що після Самарканду, коли і Пекін, і Делі вказали на його місце, що на що би надіявся Путлер, що це будуть союзники, а це вже не союзники, які потерпають від війни економічно, ні за що. Умовно кажучи, вони ні копійки з плюса не мають того. І це є, так би мовити, власний його споживач Московія і Україна. Якщо розглядати в контексті, це найбільші споживачі. Звісно, там ще і є адресати і інші, яких ми ще не зовсім знаємо. А з точки зору об'єднаного заходу можна так назвати. Вислів Путлера, а ви самі такі. Сам дурак називається. Що хочу, то роблю. Тобто він залишився самотній, і він киває на Америку, на Європу, ви самі такі погані. Щодо об'єднаного сходу, він каже, я стараюсь. Я хочу закінчити війну, я стараюсь. Це як двіючник, якому ставлять двійки, каже, що ж ти не вчився, як ми тобі казали. Він каже, а я вчив. Ну, але ж ти не вивчив. Тобто йому сказали закінчити війну. Ну, але він не закінчує війну. Для власного споживача практично більшість цієї промови для власного споживача. Він показує, що він єдиний після Сталіна, хто збільшив територію Московії. Хто об'єднав, так би мовити, землі русские. Показує, що він зав'язує, замазує ідеологічно всіх і каже, у вас тепер є мета, ідеологія боротьби. Ви тепер боретесь не просто десь там в Україні. Ви воюєте за свою велику країну. Він робить мотивацію, чого не було попередньо. Всі ці більше як півроку часу вони не мали мотивації. Тепер він їм дає мотивацію. Дивіться, що ми можемо, ми маємо нові землі. Для України дуже цікаво, як на мене, цей виступ, декілька речей. Він показав маркери руського міра. Зауважте в переліку тих, так би мовити, стовпів московської культури, серед них не дурно було. Катерина ІІ, Потьомкін, по менших я так мовчу, але зауважте,
Це є все, що стосується півдня країни, зокрема Одеси. Угу. Пам'ятник Катерині ІІ. Це цей скандал, який почався з 2007 року, зауважте, 2 вересня 2007 року свободівці, які вийшли в Одесі на пікет проти встановлення, їх так жорстко побили кастетами, металевими трубами, хлопці лежали в реанімаціях. Але пам'ятник стоїть. І знов пам'ятник не проголосувала Одеська міська рада за його знесення. Не проголосували. Путлер чітко сказав, так, у вас є там сходи потьомкінські, які називалися чомусь раніше, до 1955 року, по-іншому. Тому це не є власна назва. І пам'ятник, він показав, що це є їхня територія, культурно їхня територія. І друга частина для українців. А ви зауважили, хто підписував від імені так званих територій Запорізької і Херсонської областей? Це люди, які вийшли з партії регіонів. Тобто українці після 2004 року, нагадаю нашим телеглядачам, про такий собі об'єднання, як ПІСУАР, згадайте старше покоління, це було північно-східні області, республіка так звана, північно-східна республіка, яка в Сєвєродонецьку проводила свій з'їзд і від'єднувалася від України. Вони казали, ми з Росією, і там був і Одеса вискакувала, і Харківська область, і Донецька, Луганська, згадайте ми всі. Їх не покарали за це. Потім вони війшли в парламент, маючи свого президента так званого Януковича, а після Революції Гідності вони не були покарані. А оці двоє, що стоять коло Путлера, це колишні члени партії регіонів, депутати Верховної Ради, і яких після 2014 року, коли вони ухвалювали антиукраїнські закони, закони, які призвели до вбивства на Майдані, це ці двоє людей, вони нічого не отримали, жодного покарання. І вони тепер стоять і здають наші інтереси. Це є зрадники. Отже, що ж допоміг нам Путлер? Не можна залишати зло непокараним. Закон про люстрацію має бути настільки якісний і збільшений про колаборантів, що ми не можемо повторювати ось таких помилок. Оці речі були після цього, так би мовити, виступу Путлера. Ми маємо зробити з цього уроки. Щодо наших партнерів європейських, американських. Дуже якісно зробив Верховний Головнокомандувач після рішення РНБО щодо наміру вступ в НАТО. Угу. Це є відповідь на, скажімо, оцей таку анексію, умовну анексію. Це є якісна відповідь Верховного Головнокомандувача і вищого військово-політичного керівництва країни на те, що вони так званий роблять анексію. Що це означає? Ну, як людина, яка була на, скажімо, найвищих посадах в країні, можу вам сказати, що добре чудо, добре підготоване чудо. Просто так чудеса не проходять. Більше того, десь можу навіть вам маленький інсайт сказати, що після перемовин, скажімо так, м'яко скажу, з англосаксами, це рішення було ухвалене і оприлюднене. Так, може, не всі. Я переконаний, що були і інші пропозиції, бо нас дуже підштовхували правильно, підштовхували, бо є ще і внутрішні конкуренції між нашими партнерами, ну, не секрет. Європейський Союз і Британія, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, ну, внутрішньо десь конкурують, збільшують, зменшують. Згадайте, що були заклики до прямих угод між Сполученими Штатами і Україною, наприклад, про захист, такі, які є між США і Південна Корея чи Японія тощо. Так, Сполучені Штати і Британія сьогодні найбільші наші донори фінансові і зброєві. Угу. Але вони тим самим намагаються сьогодні підштовхнути до ще більшої тісної співпраці представників Європейської унії з Україною. Уявіть собі ситуацію, як би мали діяти ці країни, які не дуже поспішають передавати нам зброю, коли вже Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Як себе буде поводити тепер після цього, наприклад, Туреччина, яка не підписалася під санкціями проти Московії. Але яка є членом Північно-Атлантичного альянсу. Так,
Саме так. Тому тут дуже цікава гра, політично, геополітична гра. Американці завжди можуть підписати з нами угоду. Це їхня гра, пряма. Але ось вступ до НАТО – це вже дуже цікавий крок. Зауважте, хто перший підтримав зразу? Канада. Канада і країни Балтії, Польща. Так, так, ну звісно, Польща. Польща – це як базовий партнер Сполучених Штатів у Східній Європі, найближчий партнер. Тому я так дуже м'яко вам натякаю про англосакський світ, який, зауважте, що перші країни, які підписали Вашингтонський договір в 1955-49 році, це, власне, Канада, Британія, Сполучені Штати Америки. І ще декілька країн Європи, там Ісландія, тощо. Ну, менше з тим, але... То вони домінуючі в цьому альянсі. Згадайте, колись Трамп навіть казав, що президент Америки, що чомусь ми найбільше фінансуємо НАТО. Щось там не так. Давайте гроші, бо ми тільки одні фінансуємо НАТО. У нас є хвилиночка. Закінчіть красиву думку, будь ласка. Я не хочу вас перебивати. Просто тому, так, хвилина. Так, тому в нас є дуже хороша перспектива. В нас є дуже хороші кроки. Нам не страшні загрози, які сьогодні лунають з тої недодержави і не до керівника. Сьогодні світ об'єднаний завданням, як максимально ефективно закінчити перемогою України у війні, а наше завдання українців – робити свою справу на відстані витягнутої руки. Кожен на своєму місці. Ми військові на війні, у військовій справі. Наші побратими цивільні, будь ласка, на своїх місцях. І ось це відчуття плеча нічого не може зробити з Україною. Тому завдання сьогодні спільно з зусиллями і до перемоги. Дякую, спасибі. Прекрасні слова, хороше інтерв'ю. Рада вас була бачити. Усмішка на все обличчя. Руслан Кошулинський, старший сержант Збройних сил України, голова секретаріату «Свободи», ну і колись заступник голови Верховної.